свою. Гучніше, гучніше. Да. Ще. Вони тут. Починаємо! Thank you.
земля була сьомою планетою, на яку прибув маленький принц. І зразу він побачив дивного лиса. «Привіт, прибульчо! Дивна в тебе ракета!» – сказав лис. «Це не ракета, це птахи!» – відповів принц. «А, ну як так, то давай грати!» – сказав лис. «Ось там, за зірками, моя планета!» «Гей!» – закричав маленький принц. «Час вже грати!» Oh,
через те, що більш таких нема. Вона єдина тому, що вона єдина в моєму серці. Як я міг лишити її одну? Там же баобаби! Маленький принц стулив очі і полетів. Шлях назад виявився набагато важчим. Його кидало в різні боки. Він летів крізь сузір'я, летів до своєї троянди. І ось нарешті він дістався своєї планети. Те, що він побачив, було жахливим. Баобаби повністю захопили її. Ні, так діло не піде, сказав маленький принц. Принц згадав, як казав лиц. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Знай, справжня сила в серці. Тільки там є сила, яка перемагає. Добре, як в дитинстві.